9 на годинниках. Ми розпочинаємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув один український військовий. 5 бійців поранені, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. На всій лінії зіткнення тривали інтенсивні бойові дії. В районі Авдіївки, Пісків та Широкіно окупанти 20 разів гатили з артилерії та мінометів. 53 рази зі стрілецької зброї, гранатометів та озброєння БМП. Найважчі бої точаться на Світлодарській дузі. Противник активізувався і вже кілька разів намагався витіснити наших військових з позицій. І дедалі частіше ворог цілиться по житлових будинках. Жителі Зайцева потерпають від таких обстрілів щодня. Кілька годин бойовики методично накривають Зайцеве з мінометів. Ну, 70 метрів від магазину впала 80-ка. Тільки що? Да. Вот только-только. Осколками по магазину бомбило. Это, вы представляете, я уже знаю, где 80-ка, где 120-ка, где савушка, где пуля. 4 роки під регулярними обстрілами. Місцеві здобули досвід. Як це, коли в тебе влучає куля, Олександр знає не з розповідей. Два поранення в 16-му та 17-му роках він дістав просто на власному подвір'ї. Одна сюди, вот, вторая вот сюди. Вот. Міліметр від артерії. Попала в артерію, ну, просто крові пристьобує і все. Днями, розповідає чоловік, обстріли стали цілодобовими. Дедалі частіше чутно розриви від снарядів. Тому вулицею радить не ходити. І сам, доки бойовики перезаряджають зброю, чим швидше їде додому. А вночі артилерійський вогонь з боку окупованого російськими найманцями міста змушує жителів Зайцевого знову і знову бігати в підвали. З Горловки там ми наблюдаємо, як вони работают. Скорее всего, работали гвоздики. Это 122-миллиметровые гаубицы самоходной установки. И работали очень часто. Практически всю ночь велась стрельба. Прицільно, з коригуванням онлайн. Напередодні бойовики не щадили село і точно знали, куди прилітають випущені ними снаряди. Безпілотником артилерія і коректується. В цей, видно, вкладено великі гроші, він літає на великих швидкостях і висотах. Тому ну, виробництво, скоріше всього, закордонне. І досить тяжко його збити. Удень калібр менший. І знову ціль – людські будинки. Буквально 2 години назад працював 120-й міномет по нам. Ну, як правило, вони б'ють чомусь по жилим кварталам. Один був на 66-му газоні. Они перемещаются и с разных точек работают. Из-за этого очень тяжело их засечь, с какого района именно они работают. Юлія Касян, Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет з Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Петро Порошенко та президент Європейської ради Дональд Туск домовилися провести саміт Україна-ЄС влітку в Брюсселі. Переговори двох лідерів відбулися напередодні в німецькому Аахені. Крім цього, президент України розповів Тускові про ситуацію на Донбасі, зокрема, останні порушення мінських домовленостей російською стороною. Обговорили також можливе посилення санкцій проти Росії і стан реформ в Україні. Сьогодні в німецькому Аахені відбудеться зустріч у нормандському форматі. У ній візьмуть участь канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент України Петро Порошенко та французький лідер Еммануель Макрон. Путіна на перемовини не запросили. Також Петро Порошенко відвідає церемонію вручення премії Карла Великого Еммануелю Макрону. Її присуджують щороку за внесок в об'єднання Європи. Діти, які отруїлись у Черкасах, на шкільній лінійці потроху одужують. Напередодні 11 учнів, які з вівторка перебували у реанімації, перевели до стаціонару. Фахівці ДСНС і досі встановлюють, якою речовиною потруїлись діти. Подробиці в сюжеті. 10-річну Богдану швидка привезла до лікарні за добу після злощасної лінійки. Лікарі діагностували в неї отруєння невідомою речовиною. Зараз покажи язичок. Покажи язичок. Не бійся.
Цей інцидент став справжнім шоком для міста. Під час лінійки до Дня пам'яті та примирення учні 8-ї школи почали масово непритомніти. На погіршення самопочуття поскаржилися майже 100 людей. Нині ушпиталили 55 дітей та 4 дорослих. Стан пацієнтів лікарі оцінюють як задовільний. Основні симптоми – нудота, це було якісь головні болі, підвищення артеріального тиску. У деяких дітей була тахікардія, якась слабкість в ногах. Ну, такі симптоми, болі в животі, нудота. Ближче до полудня дітей з реанімації поступово почали переводити в стаціонар. Діана і Влада, які перебували під пильним наглядом лікарів, зараз почуваються краще. У мене була задишка, я задихалася. Трошки. А в мене, коли я зайшла в школу, то в мене зразу почав живіт боліти. І потім нас забрали швидку допомогу. Дев'ятикласниці Світлана та Аміна вже навіть готові виписуватися, хоча до лікарні швидка привезла їх напівпритомними. Дівчата досі не можуть зрозуміти, чим отруїлися. Ні запах, ні вкусу, так, смака також ми не відчували ніякого. Ми нанесли речі до класу, і, ну, і потім всі по дзвонику, ми вийшли на лінійку, построїлися і, ну, все. І вже десь на лінійці всім ставало погано. Причину масового отруєння з'ясовують правоохоронці. За розпорядженням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана задіяли столичні лабораторії. Експрес-дослідження Черкаської держслужби з надзвичайних ситуацій результатів не дали. Знову таки зробили більш ретельні дослідження. І вони знову таки нічого не показали. Тобто немає отруйних речовин, немає перевищення граничних концентрацій по іншим речовинам. Результати аналізів столичних експертів будуть готові за тиждень. Наразі відомо лише те, що отруйну речовину розпилили безпосередньо на шкільній лінійці. Юлія Касян, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. В одній зі шкіл Рівного виявили збільшення концентрації фенолу та формальдегіду. Про це повідомили місцеві журналісти. Перевищення зафіксували у навчально-виховному комплексі «Колегіум». За словами директора, причина – це фарба на стінах в гімнастичному залі. Вміст фенолу в деяких місцях перевищує допустиму норму в 11 разів, формальдегіду – в 2,5 рази. Відомо, що учні цього колегіуму страждали на головні болі. У Дніпрі напали на патрульного. Йому за бронежилет закинули петарду. Це сталося перед матчем «Динамо-Шахтар». Між футбольними фанами та правоохоронцями виник конфлікт. Ультра скидали бруківку в поліцейську автівку та блокували виїзд машини сміттєвими баками. Правоохоронці намагалися їх заспокоїти. Постраждалого патрульного з опіками шиї та обличчя ушпиталили. Відкрито кримінальне провадження. Напередодні Україна відзначила 73-ю річницю з Дня перемоги у Другій світовій війні. Порядок під час святкових заходів охороняли близько 25 тисяч поліцейських. Усе було мирно, щоправда, сталося кілька провокацій. Затримали близько 30 осіб, переважно за носіння заборонених георгіївських стрічок та дрібне хуліганство. Відновити пам'ятники загиблим воїнам споплюжені вандалами, закликають депутати. Нагадаю, напередодні Дня перемоги невідомі познущалися з військових меморіалів на Дніпропетровщині. Зокрема, залили фарбою монумент «Безіменна висота». І люди ставили їх в пам'ять тих, хто погиб. В пам'ять тих 8 мільйонів українців, які погибли в цій страшній війні. Хто оскверняє ці пам'ятники, це негодяї. Там, де будет нападение на памятники, там будет установлена охрана. Там, где будет возможно дать сдачу, они получат сдачу. Но и, конечно, эти памятники будут восстановлены, и многие памятники по всей территории Украины будут восстанавливаться. Нові санкції проти Росії запроваджують Сполучені Штати. Фахівці американського держдепартаменту встановили, що деякі російські компанії порушили закон про непоширення масового знищення. Зброї масового знищення. Він передбачає покарання за придбання небезпечних товарів, послуг і технологій в Ірану, Сирії чи Північної Кореї. Нові обмеження зачеплять оборонні структури Росії, конструкторські бюро та науково-дослідницькі інститути. Крім Росії, санкції запровадили і проти компаній Ірану, Північної Кореї, Китаю, Туреччини та Саудівської Аравії.
На посольство Латвії у Москві скоєно напад. Дип установу закидали димовими шашками представники російської партії «Інша Росія». Про це написав у соцмережі міністр закордонних справ Латвії Едгар Рінкевич. Тепер Латвія готує ноту до МЗС Росії, щоб там забезпечили охорону посольства. На Гаваях не припиняється виверження вулкана Кілауеа. Напередодні стався потужний вибух у кратері та черговий викид лави. Це, на думку експертів, може спричинити серію масових виверджень. Побоюються, що вулкан може викидати каміння в радіусі кількох кілометрів. Вже почали евакуацію жителів з дальніх районів. В землі з'являються нові тріщини, з яких виходить лава. Таких нарахували вже півтора десятки. Ще більшу активність вулкана очікують у середині травня. Унікальна долина нарцисів зацвіла на Закарпатті. Зазвичай цей підвид росте високо в горах і лише під хустом його можна побачити в долині. Щороку помилуватися дивом природи сюди з'їжджаються тисячі туристів. Зверніть увагу на наші нарциси у Сколиці. Марія Петрівна не екскурсовод, а вчителька біології сільської Рокосівської школи. Черговий урок проводить у заповіднику тема «Долина нарцисів». Ці зернинки сходили з гори тисячу років, і тепер ми їх тут бачимо, а колись вони були на висоті 2000 з чим-то метрів. А ще діти засвоїли, зривати нарциси не можна. Вони розмножуються насінням, яке проростає тільки через 7 років. Та й букети з нарцисів виявляються небезпечні для здоров'я. Якщо спати в кімнаті, то можна не встати на ранок. Цих квітів щороку стає дедалі менше, пояснює вчителька. Клімат спекотніше, поля висихають, а нарциси люблять вологу. Працівники заповідника навіть розробили план порятунку долини. За счет такої от споруди ми піднімаємо рівень води на території заповідника, тобто уволожуємо землю, щоб нарцис більш вологий мав. Працівники запевняють, нарцис тут не пропаде. Територія понад 200 гектарів. Квіти ростуть острівцями. Їх тут кілька десятків. Ми вперше приїхали з Харкова. Я не очікувала такого аромату. Тут дійсно треба побувати, щоб його відчути. А ось ця група випускників вирішила влаштувати на полі фотосесію для шкільного альбому. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Поповнення, на яке чекали цілих 5 років. В Бердянському зоопарку свято в родині Сумчастих. Там народилися двоє кенгурят. Як обживається малеча, бачили наші кореспонденти. Батьківщина цих веселих стрибунів – далека Австралія. Але до Бердянська їх привезли із чеського зоопарку. Дорогу малеча перенесла добре. Доїхали шикарно, отлично. Слава Богу, що, по-моєму, дорогу, яка йде від Запорожжя до Бердянська, вже почали ремонтувати. В Україні руді кенгурята лише кілька днів. Поки тварини обживаються в новому вольєрі, персонал намагається з ними потоваришувати. Ідіть сюди, красавчик. Ідіть сюди, родні. Малятам немає і року, а от норов у них, кажуть працівники звіринцю, ще той. Питався підходити, тобто даю прикормочку, от, починаю руку тільки до ушей. Все, вже стойка бойова. Вирощувати сумчатих тут хотіли давно. Цілих 5 років доводили європейським колегам, що умови дозволяють утримувати цих тварин. Та й відвідувачі часто писали, що хочуть бачити кенгуру. На першому місці у нас стоять слони, що хочемо слонів в зоопарку. На другому місці у нас стоять бегемоти, а на третьому місці у нас стоять рижа кенгуру. Поэтому от уже третє місце ми виповнили. Раціон у кенгурят не хитрий – овочі та вівсянка. А ще до смаку припав український хліб. Їсти його можуть хоч і зранку до вечора. Згодом до них привезуть і пару молодят кенгуру. А вже за кілька років у зоопарку очікують на поповнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. Мета – місяць на Марс. НАСА збирає гроші на грандіозний проєкт. Хоче збудувати навколомісячну станцію, а потім використати її для експедиції на Червону планету. І лише тепер в Вашингтоні підрахували, в яку суму обійдеться ця смілива ідея. Всі подробиці – далі в сюжеті. Все це здається сценарієм з фантастичного фільму про космос. На орбіті Місяця НАСА хоче звести базу для майбутніх експедицій. Потужні двигуни, силові установки, блок для екіпажу та для вантажів. З неї, а не з Землі, потім будуть стартувати величезні кораблі на Марс. Мовляв, таки простіше і дешевше. Але слово «дешево» щодо такого проєкту навряд чи можна застосувати.
Після довгих роздумів у Вашингтонській штаб-квартирі НАСА визначилася з ціною питання. Тільки на будівництво модулів навколо місячної станції їм знадобиться 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Якщо ці гроші зберуть, реалізувати проект спробують всього за 5 років. До 2023-го американці хочуть повністю завершити спорудження місячної бази. А в яку суму обійдеться будівництво самих кораблів, поки навіть невідомо. Адже за цей час технології здатні змінитися кардинально. Паралельно на червону планету відправляють зонди, такий як цей. Для американців марсіанська експедиція – питання престижу. Адже коли Штати ще при Обамі згорнули програму знаменитих шатлів, країна опинилася у складній ситуації. Оскільки зараз навіть власних астронавтів на орбіту доставити не можуть, квитки у космос у Росії змушені купувати. Саме тому новий проект тут усі сприйняли з таким ентузіазмом, навіть незважаючи на астрономічний кошторис, який озвучили зараз у НАСА. Зі Сполучених Штатів Артем Мурач, спеціально для новин телеканалу «Інтер». У Нью-Йорку яєчна виставка. Величезний простір оформили в жовто-білих кольорах. Там встановили гігантські лотки та гойдалки у формі шкаралупи, а відвідувачів частують гоголем-моголем. Про яєчний рай – далі в нашому сюжеті. У цій нью-йоркській будівлі розташувався яєчний рай. Тут живе казковий герой – яйце Еліс. Його домівка – справжній атракціон. Місцеві та туристи приходять сюди, аби хоч на трохи повернутися в дитинство. Тут можна побавитися в басейні з кульками, покататися в гігантських шкарлупах та скуштувати традиційний домашній яєчний напій – егнок. Таке враження, ніби мені знову 6 років. Коли я востаннє сиділа в басейні з кульками? Навіть не пам'ятаю вже. Певно, ще в початковій школі. Це так весело. Ми спеціально виділили для себе день, аби розважитися. І яйця – це круто. А чому б і ні? Спочатку дизайнери планували облаштувати тут яскраву фотозону. І справді, завдяки незвичному інтер'єру, будинок приваблює багатьох блогерів. Усі взялися фотографуватися та викладати в соцмережах світлини величезного лотка для яєць та хмар на стінах у вигляді збитих білків. Це надзвичайне місце. Я ніби знову поринула у дитинство. Мені також подобається, що тут можна зробити красиві фото. Дуже цікава ідея. Якраз для Нью-Йорка. Організатори інтерактивної виставки кажуть, будинок яєць схожий на уявний світ Аліси в країні чудес. Тут усе незвичне та яскраве і спонукає гостей мріяти. Господар будинку яйце Еліс, за задумом організаторів, теж мрійник, який приїхав з маленького міста підкорювати Нью-Йорк. На першому поверсі у величезній спальні лежить справжній Еліс. Його можна побачити через отвір у стіні. Він у ліжку. Дрімає, мріє про своє. Це має надихнути відвідувачів іти за своєю мрією. Ніколи не знаєш, що станеться, доки не спробуєш. Усі яйця тут, як люди. У всіх нас різна оболонка, своя історія, своє рідне місто. Але всередині ми всі однакові. У Нью-Йорку будинок Еліса затримається до кінця червня. Потім яєчний рай помандрує до Лос-Анджелеса та китайського Шанхая. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер». Поки що це все. Мої колеги вже готують оновлений випуск новин на 12-ту. А я прощаюся з вами до завтра.